Вибач, що спізнилась. Дякую тобі, що допоміг з Христиною. Ось я тобі гроші для твого хлопця принесла. Розкажи мені про нього. Який він? Симпатичний? А то Христинка мовчить. Зато я експерт. І тому поруч зі мною найкращі з чоловіків. Ну і як ти собі це уявляєш? Я зруйную родину, яку будувала стільки років, і перейду до тебе в однокімнатну квартиру жити довго і щасливо? Знаєш, Сереж, якщо сьогодні ти вирішив псувати мені настрій недоречними розмовами, то може я краще ці вихідні вдома проведу? Так би і одразу.